Погорів на хабарі очільник одного з львівських вишів. Співробітника СБУ затримали на гарячому одного з керівників Львівського університету безпеки життєдіяльності. Він вимагав хабар одного зі співробітників ДСНС за працевлаштування в навчальному закладі. Корупціонером виявився полковник служби цивільного захисту. За 84 тисячі гривень він збирався влаштувати на роботу в університеті співробітника ДСНС із Херсонської області. Під час передачі грошей керівника вузу затримали оперативники СБУ.